Короче, вот так, друзі. Повна жопа нам. Немає куди відійти. Немає куди це сховати. Якщо хтось це відео побачить, це певно останнє. Бо інакше не може бути. У нас є повна срака. Повна. Це я вам не брешу. Коротше, я не маю що сказати вам. Якщо до вас це відео попаде, будь ласка, передайте мамі привіт. Бабусі привіт. Що я їх дуже сильно люблю. І взаємно. Всім друзям. Взаємно. Що я їх дуже сильно поважаю. Ну, в принципі, друзі, в мене все. Пока місць. Я не можу більше нічого сказати. Вже біжу, вже.